Якби тому сталася серйозна аварія на колекторі півметрового діаметру. Працює другу добу бригада відповідна. Залучені водолази, тому що аварія складна тим, що вона майже на дні річці Сріблянки проходить даний колектор. Вночі ми роботи призупинили, щоб не ризикувати життям водолазів, а зараз роботи продовжуються. Надіємося, що сьогодні до кінця дня надіємося на те, що ми цю аварію ліквідуємо. По водопостачанню. Воно частково обмежене. Це мікрорайони радіозавода і 53-й, і 52-й мікрорайон. А де сама аварія? Сама аварія — вулиця Соборна, перехрестя з річкою Сріблянка. Роботи складні, залучені водолази, 1,5-2 метри під водою ці труби знаходяться, тому дуже серйозна аварія, яка сталася в нас наразі. Входження в опалювальний період і шляхи. Сьогодні буде засідання виконавчого комітету, де ми всі проголосуємо за виділення 2 мільйона 68 тисяч гривень в НАК «Нафтогаз» для того, щоб був нульовий баланс в наших відносинах і заборгованості не було. Тільки в цьому випадку нас включають в номінації, і ми будемо можливість мати включити газ і дати громаді тепло. Також буде сьогодні прийнято рішення на виконкомі з 26 жовтня входження в опалювальний період. Підприємство «Сміла Комунтеплоенерго» готове 100% до входу в опалювальний період, але в нас є видимі розриви. Це облгаз якраз устраняє ці видимі розриви і надає можливість подачі газу на наші котельні. Тому сьогодні це рішення буде прийнято, буде звернення до керівника облгаз Сергія Івановича Буяна. І я надіюся, що ми до понеділка все це зробимо і ліквідуємо ці розриви і надамо газ, тепло, точніше, в нашій оселі.